Основним напрямком зараз є це люстрація і боротьба з корупцією. Ми вирішили, що ми маємо зробити свою рідну люстрацію, це в лавах правого сектору. Не секрет в тому, що після постреволюційного періоду правий сектор швидко, як кажуть, набрав свої оберти, і в лави так званого правого сектору були вхожі, як кажуть, елементи, інакше не назву, кримінального характеру. І багато хто це нам повідомляв, що як ви можете бути правим сектором, якщо у вас там ті-ті-ті, як кажуть, криміналітет. Буде видаватися посвідчення правого сектору єдиного характеру, де людина, яка є представником правого сектору, обов'язково має показати посвідчення. І всім представникам, всім, кому буде видаватися посвідчення, я наголошую, що це нормально, якщо люди будуть питатися про посвідчення. Не треба хамити, нічого. А покажіть своє, будь ласка, посвідчення. Будь ласка, все. Тобто, якщо хтось не хоче показувати, то це вже не нормально. Інший напрямок – це інформаційний напрямок. Ми проігруємо інформаційну, так звану війну, вже дуже давно. І проігруємо на рівні всеукраїнському. Я думаю, що наша співпраця, однозначно, ми готові співпрацювати з засобами масової інформації, як зараз це найбільш необхідніше. Третім нашим, таким, як ми вирішили, напрямком, це є патріотичне виховання. Четвертим напрямком це є все ж таки добровольці наші, які воюють в різних батальйонах, але насамперед у нас іде, ви знаєте, при правому секторі є добровільчий український корпус, ДУК. Ну, я думаю, що цей момент просто так не виник. І я навіть за те, щоб чим частіше проходила така ротація керівників. Тому що інколи буває якийсь напрямок візьмеш, і ти працюєш в тому напрямку і заглиблюєшся, і про інші не працюєш. І коли є певні завдання проводу, от, працювати в тій сфері, от, наприклад, є 4 напрямки, да, і треба в 4 напрямках. І, можливо, там людина там не справлялась в яких напрямках. Я не можу судити в цьому. Можливо, із-за того і виникло це питання, щоб змінити поки що там, щоб оздоровити організм, можна так сказати. Тобто, ми готові і далі співпрацюємо. Я вважаю, що не важливо, хто керівник, важливо, щоб організація працювала.